В Івано-Франківську презентували проєкт університетського аналітичного центру. Втілюватимуть його завдяки виграному гранту та за фінансової підтримки посольства Швеції в Україні. Аналітики Прикарпаття матимуть добру нагоду об'єднати свої зусилля та визначити пріоритетні напрямки, які є наразі важливими для Івано-Франківщини. Аналітичний центр має стати серйозною платформою для розуміння того, що відбувається на Прикарпатті. Адже, щоб спрогнозувати малу аналітику, потрібна соціологія. Зробити повний зріз того, що відбувається в різних верствах, починаючи від політичних еліт до суспільних процесів, які мають місце на сьогоднішній день. Тому переконаний, що він буде мати дуже прикладне значення. Він буде максимально об'єктивний і на основі їхніх початкових аналізів буде сформована реальна стратегія, яка покроково може бути реалізована. Тому що якщо подивитися сьогодні на стратегічні програми багатьох країн світу і регіонів, то вони планують не тільки на 10 років, а планують фактично на ціле століття. І якщо такий центр і подібні йому будуть об'єднувати свої зусилля, то ми можемо виробляти ту стратегію, яка не буде змінюватися в залежності від того, хто до влади приходить, та чи інша партія, та чи інша особа. Місія центру буде спрямована на сприяння сталому розвитку Франківщини через належні дані освітніх, молодіжних, економічних, соціально-екологічних, туристичних, культурних політик та формування культури аналітичного обґрунтованого прийняття рішень. У нас визначені наразі три ключові напрями роботи – це освіта, це економіка і, власне, культура, культурна спадщина. Наші цілі полягають в тому, щоб найперше забезпечити якісну аналітику, добрі дослідження. У нас є класні фахівці, поряд з тим, до добрих фахівців завжди потрібні ресурси. Ресурси – це те, чого нам постійно бракувало, і, власне, цей грант – це те, що нам найбільше допомагає. Це ресурс інституційний, це можливість обміну, можливість мережування. Аналітики працюватимуть над трьома ключовими напрямами – це освіта, економіка та культура. Завдяки гранту розширяться їхні можливості. Є певні сфери, які є домінантними в нашій роботі – це культура, це освіта. Ну, можливо, на цьому будемо зосереджуватись. Є досвід інших країн, є досвід західних країн, де подібні фахівці, вони затребувані, вони працюють, вони дають свої експертні оцінки. Тобто ми свою роботу ґрунтуємо не просто на фантазіях, не просто на власних бажаннях, а на тому досвіді, який є вже в інших країнах. У найближчих планах – розробка стратегії, інструментів комунікації, брендингу та маркетингу аналітичного центру. Загальний обсяг фінансування – 70 тисяч американських доларів, які розраховані на 16 місяців реалізації проєкту.